Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу Трофей. З вами я, Олександр Радченко. Цей чудовий травневий ранок ми знаходимося на старій набережній Дніпра у самому серці Києва, на Подолі. Тут я не був, якщо не помиляюсь, років 11. Так що ми зараз разом з вами будемо перевіряти, що тут є, що змінилося і взагалі, чи є тут риба, чи ні. Але я сподіваюся, що вона таки є. Поїхали! Я, друзі, такого травня і не пам'ятаю. Через 3 дні літо, а погода взагалі не то, що не літня, а така осінь глибока. Так, ну я тут дійсно не був 11 років. Я зараз так пригадую. Я тут останній раз... мимо щось. Останній раз тут був у травні 2009 року. Але ловив я на іншу снасть, не на спінінг, а на бородку. Достатньо непогано клював невеличкий судак. І так чогось трапило, що я більше сюди не їздив. А взагалі з спінінгом я тут перший раз. Поки поставив 7 грамів, джиг-ріг. Ну, як води зараз нема майже, то в принципі непогано, але я так розумію, що якщо штовхнуть водичку, то 7 грамів буде замало, ну 10-12 треба буде використовувати, ну а поки можна ловити на 7, то і ловимо на 7. Так цікаво, наче так котиться по дну, дир-дир-дир, наче клювання і чепа глуха. А чепи тут, мама дорогенька, скільки. Тут стільки було снастей залишено. Тут каміння і величезні колонії дрейсени. Так що обривів буде дуже багато. Перший пішов. І бачите, друзі, ось обірвалося там, де треба, на застіпці. Тобто правильно підібрана пара шнур-флюр. Зараз я покажу. Ну, якщо ви бачите, в мене флюровий поводок зараз десь більше метра. І то я зробив 2-3 закиди, а вже отак от, якщо флюр мацати, він такий вже добряче покоцаний. Це за 3 закиди. Тобто тут абразив ще ого який. Зараз перев'яжуся і почнемо знову. Я все ж таки поставив 10 грамів, набагато стало комфортніше рибалити. В плані анімації та проводки та контролю за дном та приманкою. Але зараз щось було схоже на клювання. До речі, друзі, мені достатньо дивно спостерігати абсолютно порожню набережну у травні вранці. В дитинстві та юнацтві, скажімо так, тут вже о 5 ранку всі оці місця, точки були зайняті риболовами. Від Поштової площі, від річкового вокзалу і аж до мосту метро. Тобто, якщо там, звісно, зараз буденний день, але все одно. А якщо у вихідний день приїхати на набережну десь о 7 ранку, то цілком можливо, що місця або і не було б де стати. Або стати там, де дуже погано, там чепа якась чи щось, чи риби просто нема. Тоді я, звісно, ловив білу рибу на дюралєвий прут зі сталькою, але частенько брав з собою другий прут, ставив на живця. Бичка упіймати було абсолютно не проблема. Для цього навіть не потрібна була якась вудка, просто моток жилки, грузик оливка там вагою 80 грамів, гачок і опариш або червоний хробачок. Все, ось так, там 3 метри розмотав, кинув воду на палець, є. Інколи взагалі приходили сюди тільки щоб половити бичків. Ще всім цікава була набережна. От якщо там в тебе щось закінчився, або гачки, або там жилка,
можна було просто пройтись по сходинках, тут все можна було знайти. І гачки, і грузики, і жилку, і все. Це все добре, але ж де риба. Поки тільки ракушка. Що таке? Ось воно що. А я відразу і не помітив, друзі. Сталося саме те, чого так сильно не любить абсолютно більшість, навіть не більшість, а абсолютно всі спінінгісти та й всі рибалки. Зараз я поясню. У нас кінець травня, це Київ, і це, друзі, пух з тополі. Його так не видно, вода темна, але на шнур він достатньо добре сідає. Вон зараз я такий жмут скілець і виколупував. Ще треба дивитися, щоб він на шнур не налипав, тому що можна зламати вудку. Так, давайте ще поміняємо приманочку якусь. Ось такий слаг, колір карамелька, під бичка. Будемо імітувати якийсь, хоча б кольором, якийсь реальний кормовий об'єкт окуня. Це такий вже літній колір, карамелька з зеленими цятками. Хопа! А ось він. І класний красунчик маленький. Судачок. Дивіться, друзі, клюнув він під берегом. Ну, це й не дивно, ранок, рибка вся під берегом десь. Ось. Тому я далеко не кидаю, так метрів, може, 20-25 і вже пропрацьовую ближню бровку, скажімо так. Ось. Це напрацювання принесло перший результат. Ось такий маленький приємний судачок. Давайте його. Він сам вирішив втікти. Бачите, спрацювала приманочка, колір або що. Або все у комплексі. Але рибка є. Будемо ловити далі. Хоч воду поки не дають, але все одно це Дніпро, друзі, якась течія присутня. Тому закид треба робити трохи вверх за течією і на знос. А було таке легке таке дир-дир-дир. Судачок клюнув добряче, як і звичайно, там, скажімо, великий судак з гарним ударом таким, чітким, різким, хоч і маленький, але все одно клювання судака це майже ні з чим не сплутаєш. Таке, але мимо. Такий невеличкий, я так розумію. Але це був він. Цей бук я ні з чим не сплутаю. Так, друзі, по анімації. Оскільки є течія, і ми ловимо на достатньо великій глибині, то це так, коротенькі такі підкиди, там на оберт, навіть на 3/4 оберта котушки. Знову, мабуть, в тому ж самому місці, де я перший раз вліз в щепу. Знову, не будемо вже мудрувати, просто відірвемось, да і все. Так, потрошку мій довгий поводок стає коротшим і коротшим. Так ось, треба було пшоно, горох, мастирка і все. Приходь, лови рибу, яку бажаєш. Або ляща, або якусь там плоскирку, плітку,
хто на що був здатен. Багато людей ловило на набережні, які, скажімо так, жили за рахунок продажу риби. То були місця прикормлені, пригодовані, і це місце взагалі ніколи не було вільним. Вахтовий метод. Одні відловилися, пішли там на працю, прийшли інші. І ось так постійно ловилася риба. Причому точки були загодовані десь на відстані 15-20 метрів, не треба навіть було нікуди далеко кидати. Так, з погоди це все добре, але ж риба сама себе не упіймає, треба ловити. Давайте трохи метрів на 15-20 змістимося. Це вже був чіткий тюк, і хтось на гачку. Зараз побачимо, хто тут. О, це він, я сподівався. О! Хижий бичок. Отаких бичків ми ловили у дитинстві. Але на хробака, а не на силіконові гумові приманки. До речі, друзі, таких бичків дуже часто плутають з ротанами, але це не ротан, це бичок. Вони дуже смачні, смажені. Але не сьогодні, хай собі пливе. Знову туди кидаємо. Там хтось живе, хижий, кому подобається наша фіолетова приманка. До речі, тут цілком можливо походити по набережні, але треба з собою брати ультралайт все ж таки. І ось так, там метрів 5 кидати, там 6. Маленький силікончик. І ловити бичків цілеспрямовано. Достатньо цікаве заняття. Ні, будь ласочка, ні. Ну навіщо? Я не хочу відриватися знову. Вибився і знову майже трохи не вліз в нову чепу, але виліз. Ну, це набережна, це без цього аж ніяк. Тут втрати приманок дуже великі. Я так розумію, що 10 грамів десь впадуть ось там, буду вже проти течії тягнути приманку. Добре, що хоч поки не штовхають воду. О, впало. Ні, впало ще добре. Не так вже й далеко. Дно тверде, шкрябає. І хтось є. Шкряб-шкряб і є. Хто це? Що сюди? Бичків? А, ні, о. Ну, зовсім малеча, але все ж таки клює. Цікаво, де окунь? Є судак. Ну, риба, скажімо так, вид судак. Це, звісно, дитинча, це скляний. Хоча такий він темненький і непрозорий. Гарненький. Такий маленький, аж такі ікла чітко виражені є. Гарнюня. Давайте його відпустимо. Опа, пішов. Я думав, що бичок, чесно кажучи. Тоді знову туди кинемо, розклює там щось. О,
Це вже щось побільше. І схоже на окунчика. Ух ти, яке щось таке. Не хоче сюди йти. Головою трусить, давить. Іди сюди. Ні, це знову судак. А ні, окунь. Ого! О, за такою рибою я сюди і прийшов. Ось це вже такий навіть майже горбач. Гарний окунчик. Такий вже достатньо приємний. А я вам скажу, що на течії він, добре такий спротив робить. Давайте його відпустимо. Опа, пливи. Я вам скажу, що озерний окунь і річковий, який живе на течії, це дві великі різниці за клюванням та за спротивом, за навоважуванні. Навіть такий непоганий, але він невеличкий. Він дуже пручається. Я вважаю, це все-таки спалах активності. Ви бачите, клює. І знову щось дуже непогане. А, ні, це судачок. Звісно, він маленький, але на течії він дає такий непоганий спротив. Є маленький, тобто десь повинен бути і великий. Да, рівень води не той. Зазвичай він був на рівні ось цієї сходинки. Це вже я не кажу про те, що весною, коли був паводок, то тут без чоботів не можна було рибалити. Ні, це зачеп. Здається, мені мертвий. Так, це мертвий зачеп. Бачите, тільки перев'язався і знову відірвався. Буває. І ось, друзі, за 1,5 години лову мій поводок з довжини десь 1,20 м скоротився десь до півметра. Давайте спробуємо трохи поекспериментувати. Тут не глибоко. Достатньо жорстке дно. Я зараз спробую бичків половити цілеспрямовано. Для цього треба взяти меншу вагу, грамів 5, я думаю, буде достатньо цілком. Так. І, звісно, меншу приманку. Це не бичок, друзі, такий тудум. А може і бичара. Я не знаю, зараз подивимось. Бичара. Ух, який, да? І ось такий бичара. Красень. Просто колір такий. Так. Віддай приманочку, ми тебе відпустимо. Ух. Продовжимо. Ще один. Прийшли ловити окуня, потім по факту почали ловити судака, а потім плавно перемкнулись на ловлю бичар. Супер. Охіротяка, а що там в нього в пащі? Здається, щось цікаве було, ні? Що, спробуємо відкрити цю пащеку? Ти дивись, а? Відкрий рота. Думав, там рибинка. А зуби в нього які гострі. Так, давайте не буду його мучити. Це супер. Такий, бичок. І не маленький.
Так, друзі, бички це, звісно, гарно, але якщо обирати між бичками та судаком, звісно, я оберу судака. Здається мені, що трохи вщухла водиця, не така вже швидка течія, тому хочу все ж таки повернутися ще під міст і там спробувати вловити бодай там одного судачка. Пішли, побачимо, що там. До речі, спінінгісти підтягнулися, два хлопчика я бачу. Можливо, вони щось знають, що саме в цей час прийшли, а не з самого ранку, як я. Ну, пішли, побачимо. Я, друзі, помилився щодо того, що течія стала менше, вона навпаки стала більше. Ну, все одно покидаємо трішки. Ще питання, чому ми пішли сюди, це щоб хоч трохи від дощу сховатися, тому що камеру забиває об'єктив оцією мрякою і взагалі не можна нічого знімати. Тому тут хоч трохи міст захищає. Взагалі все вкрилося туманом. Таке сіре-сіре. Навіть листя на тому березі, на деревах такі сірі здаються, а не зелені. Так, досить знущатися над технікою. Ну що, друзі, на цьому будемо завершувати передачу. Чудовий травневий ранок, але навіть погода така не дуже приємна і дощ абсолютно не заважав ловити рибу, насолоджуватися риболовлею. Піймали і окунчика, і судачка, і добрячих бичків половили. І все це в центрі Києва перед роботою. Цілком можливо постійно так робити. Вискочив на пару годинок перед роботою, отримав величезне задоволення, релакс і повний сил можна їхати на роботу. Робіть так, вам буде дуже добре. А з вами був Олександр Радченко. До нових зустрічей на телеканалі Трофей.